Ні, це некоректно. При всій моїй повазі до КМІСу і попри присутність тут колеги з КМІСу, я можу сказати, що це може бути класичним зірцем маніпулятивного соціологічного дослідження. Тому що відсутність несподівана така різка Тимошенко в анкеті, вона дивним чином збігається з баченням влади і її небажанням бачити Тимошенко в політиці. Але з огляду законодавства теж коректно? Тому, з огляду, знаєте, я можу все пояснити з точки зору законодавства. Якби я був студентом-політологом, і переді мною виступав хтось із професорів соціології, які очолюють КМІС, я би, мабуть, роззявивши рота, слухав все красиве пояснення. Я 20 років займаюся виборами, знаю, що діти беруться не в капусті, і знаю природу появи різних екзотичних соціологічних версій.